приводу того, згадали ми часи Романа Григорчука, Юрій Вернедуб згадав, але зараз вже не ми отримуємо задоволення від гри його команди. Зараз вже отримує задоволення від гри його команди публіка Азербайджану, тому що Роман Григорчук тренує тамтешню Габалу. І минулого ефіру ми розповідали вам про матч третього кваліфайн-раунду Ліги Європи, де Габала приймала Аполлон і перемогла, прийшовши далі у Лізі Європи. На цьому протистоянні був присутній наш кореспондент Дмитро Поворознюк, і після матчу він ще залишився у Баку на декілька днів, аби зустрітися і поспілкуватися з Романом Григорчуком. Вони провели час, погуляли по місту, поспілкувалися про теперішнє і майбутнє, навіть пограли в футбол разом. І все це ексклюзивно у профутболі. Сім'я Григорчуків спокійно прогулювалася вулицями Баку і, здавалося, не відчувала великої різниці між Одесою та далеким Азербайджаном. Варто подивитися на 7-річного Тимерлана, щоб зрозуміти, для гарного настрою головне не адреса, а рідні поруч. Набагато довше за сина про переїзд думала Аліна Григорчук. Для мами та дружини це екстремальна подорож. Я, звісно, дуже не хотіла їхати в Азербайджан. Для мене це було, що дитину треба міняти школу, йому там школа дуже подобалась. І вдалі від родственників, від рідних, близьких, друзів було дуже тяжело. Я плакала не один день. Він дуже багато думав, намного навіть більше, ніж я аналізував, все взвішував. Роману Григорчуку було над чим задуматись. Після 4 успішних років у Чорноморці, після підйому із першої ліги до плей-офф Ліги Європи, він обрав Габалу. Клуб, якому лише 10 років. Клуб без жодного трофею у музеї. Хочеться в футболі вигравати, хочеться в футболі грати в Єврокубках, хочеться в футболі добиватись високих результатів. І в Україні склалось так, що я не бачив такої можливості. Фаріз Наджафов півроку полював на Григорчука. Перший віце-президент Габали 4 рази ставав чемпіоном світу з карате. Відтак звик досягати поставлених цілей. У мене був там список тренувань, які були. І я зупинився на Романі Григорчуку. Просто спершу, коли я бачив, як він кричить на цього тренера, да. И лично мне вот нравится тренер с характером такой, требовательный, серьезный такой. І я стояв на ній. Але в самому Азербайджані нового тренера Габали зустріли прохолодно. Від одного з найзаможніших клубів чемпіонату очікували призначення тренера всесвітньо відомим ім'ям. Віра в нього була небольшая, тому що в Азербайджані було немало спеціалістів, іменитих спеціалістів, які приходили, але не давали результату. Ну, наприклад, я можу сказати, назвати того ж Джона Тошика. Чоловік іменитий, тренував королівський клуб Мадридський Реал, але в Азербайджані не вийшло. Относились к нему сперва настороженно. Я бы тоже сказал, что как бы с долей опаски, потому что до этого до него работали в Азербайджане украинские специалисты, которые показывали результаты, но они как бы запомнились больше тем, что привлекали своих футболистов очень много. Роман Григорчук також запросив багато українців і програв тричі у 4 перших матчах. Як результат, шалена критика і навіть слова про необхідність зміни тренера. Такі речі можна було почути і прочитати, що було впору на людей подавати в суд. Знаєте, ще перевести в якусь юридичну плоскість, бо люди собі могли дозволити, що говорити, що там приходять футболісти і трансфери футболістів, це якісь махінації чи щось подібне. Була у нас гра в Ленкерану, в Хазар Ленкеран, така у нас команда є. И все тоже слухи шли, вот тогда писали, что Роман пригласил своих, там, Иосифович, не знаю, там, украинцев. И был момент, когда Фомин начал на стартовом составе, и в 18-й минуте он замену сделал Фомину. И честная игра, честная конкуренция, вот это тренер должен быть таким. Команда звикала до нового тренера, а тренер звикав до команди. Григорчук ще в Україні прославився своїм ретельним ставленням до теоретичних занять і суворою дисципліною. Для багатьох у Габалі нові вимоги стали сюрпризом. Перше теоретичне заняття у нас було призначене на 9:45 зранку, а ми його почали в 10:15. Ви собі представте. Причому це ніхто навіть не думав, не то, що ніхто, а деякі люди навіть не думали, що це погано. Тобто, якщо 9:45 теорія, то в 9:50 ще можна тільки було починати каву пити десь там в холі готелю. Такі от смішні речі. Але знову ж віддаю людям належне, що другий і наступних
енна кількість теоретичних занять, вони прийшли вже без запізнень. Робота команди дала результат. Габала провела серію з 8 перемог поспіль і в підсумку потрапила до Єврокубків. Тренерський штаб Габали почали поважати і уболівальники, і конкуренти. Сьогоднішній день Габала насправді після приходу Романа зовсім, можна сказати, що змінився і грає дуже швидкий футбол і вміє грати на результат. Таких спеціалістів, скільки більше буде у нас в республіці, я думаю, що наш азербайджанський футбол ще швидше буде улучшати. Несмотря, що мій конкурент, але я хочу йому скажу йому спасибо, що зробив таку команду і з уваженням відноситься наш народ. І так скажу, що мені все время приємно грати проти нього. Уже в нинішньому сезоні Габала несподівано для усіх пройшла три етапи кваліфікації Ліги Європи. Попереду матч із Панатінаїкосом за вихід до групового раунду. Я, чесно сказати, не очікував, що ми зможемо в один сезон пройти одразу три етапи, але ми цього добились. Я думаю, що це вже дуже великий успіх. Керівники Габали не приховують. Між ними та Романом Григорчуком є джентльменська угода. Якщо тренеру запропонує роботу топ-клуб, за бажання Григорчук зможе піти одразу і безкоштовно. Дуже сподіваємося. Я дуже хотів би довго працювати з цим тренером. От, в течение 10 років ми знайшли того, кого шукали. Я так думаю, що у нього поки нет плану вернуться в Україну. Ну, коли-небудь у нього буде таке желання, це його рішення, ну, ми зробимо все можливе, що він залишився у нас. Своєю роботою Роман Григорчук заслужив повагу і авторитет в Азербайджані. Сьогодні йому симпатизують журналісти та уболівальники, а він нарешті має можливість поборотися за трофеї. Григорчук тренує один із найбагатших клубів Азербайджану з прекрасною інфраструктурою, відомим спортивним директором Тоні Адамсом та має можливість запрошувати тих футболістів, які йому потрібні. И навіть у таких комфортних умовах не знизив вимог до себе. Также работает очень много, ложится поздно, под утро, и каждый день, каждую минуту он посвящает футболу. Он скорее из футбола выделяет какое-то время для семьи, чем наоборот. Но я всегда знаю, что у Ромы все получится. У нас что дочка, я ей всегда, когда говорю, Жеся, мы выиграли, она говорит, а я не удивляюсь. Так и я уже не удивляюсь, я знаю, что Рома, если поставил перед собой какую-то задачу и цель, он всегда очень большим колоссальным трудом, но он добьется. Сім'я Григорчуків у вихідний тата грала у футбол. І, здавалося, не відчувала великої різниці між Одесою та далеким Азербайджаном. Варто подивитися на 7-річного Тимерлана, щоб зрозуміти, для гарного настрою головне не адреса, а рідні поруч. Максим так зробив такий вираз обличчя. Бачите, як забували? Я, да. Ми, Роману Йоспичу Григорчуку, ми бажаємо його Габалі пройти Панатінаїкос, пробитися до групової стадії Ліги Європи. Тим більше, знову ж таки, багато українців. Репортаж про них так само буде у найближчому з профутболі.